Дональд Трамп вирішив убезпечити себе від усіх можливих звинувачень після зміни влади. Перед тим, як покинути Білий дім, він сам себе помилує, а також усе своє оточення. І чи законна ця процедура, розповів Дмитро Онопченко. CNN, почувши про це від джерел у Білому домі, опублікувала сенсацію. Мовляв, чинний президент перед тим, як піти, може підписати низку указів. Помилувати кількох людей, зокрема дочку Іванку та зятя і одночасно радника Джареда Кушнера. Глава держави справді має право на помилування. Але всі президенти до Трампа використовували його, коли вже і слідство відбулось, і суд, і вирок є. І лише зараз розглядається сценарій, коли оточення чинного глави держави помилують заздалегідь. Це така собі президентська індульгенція. Відпущення абсолютно всіх гріхів. І Трамп цілком серйозно обговорює такий план із юристами, побоюючись, що адміністрація Байдена переслідуватиме його соратників, його родину та його самого. Ось і хочуть перестрахуватися. І вважають, що після президентського помилування неможливо буде порушувати кримінальні справи і викликати до суду, адже за все, що зроблено не так, держава руками її лідера чиновникам вже пробачила. Але і це ще не все. Радники Трампа і його особистий адвокат Руді Джуліані пропонують ще один крок, щоб Трамп і самого себе теж убезпечив. Прецедентів в історії Сполучених Штатів ще взагалі не було. Але був максимально схожий випадок у 70-х, коли 38-й президент Америки Форд помилував свого попередника Річарда Ніксона ще до того, як йому висунули офіційні обвинувачення за підсумками Вотергейтського скандалу. Ось тепер юристи і кажуть, ну Трамп, він же такий самий громадянин Сполучених Штатів, як і решта. І якщо, наприклад, суддя може сам себе покарати, а були вже випадки в Америці, то і президент може сам себе помилувати. І найкращі юристи Америки зараз терміново взялися вивчати законодавство. Одним потрібні аргументи на користь президентського помилування, іншим, щоб цього не допустити. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».